Пишіть своїм сенаторам, пишіть американським уладам, поширайте інформацію, яку ви ведаєте, про те, що відбувалося. Наприклад, у вас, можливо, є близькі знайомі, люди, які справді вже потерпіли, і ви бачите, що відбувається. Навіть переслати просто новини з вашими особистими відчуваннями про те, що ви ведаєте, про те, що відбувається на Білорусі, це вже маленький крок, і кожен крок важливий в цій ситуації. Я сегодня и мои товарищи из For Freedom in Russia, мы пришли поддержать Белоруссию, пришли поддержать вас в вашем стремлении жить независимо, свободно. Россия с вами. Россия – это не Путин. Россия – это не Кремль. Россиян очень много, которые поддерживают вас, которые смотрят на вас. В данном случае белорусы, мы смотрим на вас, мы вами гордимся, и мы их тоже хотим. Хотим быть свободными и хотим выходить таким количеством на улице, как вы. Мы просто вот вами восхищаемся, белорусы. Искренне говорю вам, живе Беларусь! Россия будет свободной! Той чоловік, який у нас сьогодні знаходиться у владі, це російський ставленник. Ми можемо його зняти, ми його здимемо, цього чоловіка. Він не протягне довго. І правильно казав Зянон Позняк, я вельми вдячний. Я вперше бачу його вживую. Вельми вдячний цьому чоловіку. Я пам'ятаю, як він виступав з Білоруським народним фронтом по телебаченню своєю командою. І зараз я думаю, коли б ми трималися, як ми б жили? Я думаю, жили б добре і вельми добре. Нам зараз вельми пашанціла жити у той час, коли ми присутнічаємо в адрадженні білоруського вольного руху, який почався у 90-ті роки і зараз підходить до свого апогею. Апогею, який сам Костусь Каліновський узначалив у гэтым годзе, каб паўстаць з магілы і выйсці з намі, з шчыльнымі радамі, на тое, каб пранесці беларускі сцяг, беларускую мову да пераможнага канца. Што мы можам тут, беларусы, зрабіць у замежжы у вольным свеце? Па-перше, нам трэба як мага больш размаўляць і падтрымліваць беларускую культуру, размаўляць на беларускай мове. Трэба дапамагаць фінансава і духоўна ўсім беларусам, якія зараз змагаюцца на бацькаўшчыне. Нам трэба таксама выяўляць тыя арганізацыі, якія ў вольным свеце косвенна ці не косвенна падтрымліваюць рэжым Лукашэнкі. Я маю на ўвазе той факт, што американская компания Sandvine Incorporation представила абсталяванне для рэжыму, каб зрабіць, каб уплываць на свабоду слова ў Беларусі. Нам трэба, калі ёсць лоеры, калі трэба людзі, якія займаюцца законам, зрабіць усціск на падобныя выпадкі і падаваць у суд, каб гэтая інкарпорацыя была фінансава адказная за тое, што она зрабіла. Жыве Беларусь! Жыве!